Я хотів би сказати одну важливу річ, про яку ніхто не говорив ніхто. Ніхто не говорив. До цього. І я про це не говорив, тому що я думав. Бо на відміну від Зеленського, перед тим, як щось казати, я думаю. От я тривалий час думав, що може об'єднувати Зеленського і Коломойського. Ну це гнилий союз. Це дуже токсичний союз. Це союз, який знищує Зеленського. І тим не менше він є. І це очевидно по рішеннях уряду на користь Коломойського. Це очевидно по голосуваннях в парламенті, коли це відбувається. Не тягніть, говоріть вже, що їх поєднує. Мені здається, я зрозумів, що їх об'єднує. На мою думку, є кілька факторів. Якщо щось буде інше, додайте. От мій аналіз. Перше, що об'єднує, що тримає Коломойського і Зеленського, це компромат. Компромат, який має, і я думаю, що це одне із головних факторів, це компромат, який має Коломойський на Зеленського. До президентства Зеленського вони спільно виводили гроші в офшори. Це гроші були виведені з Приватбанку. Міжнародні журналісти оприлюднювали розслідування Pandora Papers, де якраз звинувачують, що отримані на офшори Зеленського гроші – це ті, які Коломойський вкрав і вивіз з Приватбанку. Тому я думаю, що там між Коломойським і Зеленським була дуже проста розмова. Якщо ти будеш щось проти мене робити, і це відповідь, чому за три майже роки президента Зеленського Коломойський не вернув ні одної вкраденої копійки з Приватбанку. Тому що Коломойський йому сказав, якщо в мене будуть проблеми, в тебе буде тюрма. Я витягну весь компромат, який в мене на тебе є. Я докажу і покажу, як ми разом крали ці гроші з Приватбанку, і як ти отримав частину цих відмитих вкрадених грошей. Це одне. Друге. Коломойський віддав Зеленському на аутсорсинг плюси, телеканал. Він зробив із нього теплу ванну, будь ласка, Володя, ось мій телеканал, повністю працює на тебе, повністю показує все, що тобі треба. Третє. Коломойський сказав Зеленському, Володимир, мої депутати – це твої депутати в парламенті. Вони будуть голосувати все так, як тобі треба, вони будуть повністю підтримувати всі твої ініціативи і підтримуватимуть те, що тобі треба. Ну і четверте. Корупція. Спільна корупція. Центренерго, газ, податки і багато-багато інших питань. Тобто, от, на мою думку, ці чотири фактори – політична корупція, економічна корупція, шантаж, телевізор і депутати – оці чотири фактори, які об'єднують Коломойського і Зеленського. Але цей союз проти України, цей союз за рахунок українців.